Ти десь близько від Івано-Франківська, чи ні? Такий акцент тебе, чи Львів, десь так. Я з міста Кривий Ріг. Блін. Але гарний ти акцент український, дуже гарно Дякую. говориш. Прошу. Ти зараз в якому Блін. місці знаходишся? В Польщі знаходжусь зараз возле Груйця, десь 40 кілометрів від Груйця. Від Варшави, Зрозуміло. коротше, 80 кілометрів. Ви також зараз на карантині? Ну да. Ні, ну ми працюємо, поняв. Але, блін, тут теж строго з цим, бо магазини майже всі позамикані. Пускають по 3 чоловіка малі магазини, так. Коротше, біда теж тут. Теж все так строго. Зрозуміло. Границі закриті, виходить. В'їхали, а виїхати не можна, блін. Зрозуміло. Біда. Родом ти звідки? Івано-Франківськ. Я був в Івано-Франківську минулого року, у червні місяці. У вас там дуже гарно. Ну, як сподобалось? Дуже, дуже сподобалось. Ще приїду.